надихаюча та мотивуюча історія на мільйон. Був такий випадок. Молода жінка поверталась з роботи додому. Вона вела дуже обережно свою машину, бо вона новесенька була, лише вчора придбана завдяки ощадливості чоловіка, який відмовився собі в багатьох речах, аби купити саме цю модель. На запрудженому перехресті жінка на хвилинку розгубилась, і цього виявилося достатньо, аби бампером врізатися в попередню машину. Жінка розплакалася, як їй пояснити чоловікові те, що сталося. Водій другого авто поставився до неї з розумінням, але пояснив, що потрібно записати номер водійського посвідчення, одне одного та інші дані. Жінка стала шукати в пластиковій торбинці свої документи. Звідтам випала якась картка. На картці характерним почерком чоловіка було написано: «Коли щось станеться, пам'ятай, сонце, що я тебе кохаю, а не авто». Нам варто весь час про це пам'ятати. Найважливіші люди, а за тим все інше. Ми бо скільки робимо для предметів, авто, будинків, організацій, матеріального забезпечення. А якби то стільки часу і уваги ми присвячували людям, світ був би інший. Ми повинні знати час на те, щоб вислухати одне одного, щоб подивитися одне одному в вічі, щоб разом поплакати, посміятися, поспівчувати та погуляти. Тільки це ми заберемо до Господа – себе і свою здатність любити. Не меблі, не одяг та не тіло, а людину.